На Миколаївщині за більш ніж 3 місяці 2023 року центром зайнятості було працевлаштовано 57 людей зі статусом переселенця. Тетяна – одна з них. Нині працює черговою відділення для людей, які опинилися в складних життєвих обставинах та ВПО міського територіального центру соціального обслуговування. Каже, в рідному Бахмуті працювала у військовій частині. Ну, ходили под обстрелом еще на работу в мае. В июле мы сюда уже здесь, в Николаев, приехали. И сразу я стала на биржу. На бирже стояла я почти до февраля месяца. В феврале месяц мне предложили пойти вот на гуманитарную помощь, расфасовка муки, там, продуктов. Через тиждень жінці запропонували офіційну роботу. Каже, поки не думає про повернення в Бахмут. Вряд ли мы вернемся. Нам, во-первых, некуда вертаться. Мне в январе было попадание в мой дом, мне сообщили. Прийняв на роботу переселенку Тетяну завідувач Володимир Жоржевич. За этот месяц она себя очень хорошо зарекомендовала, то есть как ответственный, активный работник, несмотря на свои проблемы, скажем так, жизненные, семейные. Ну, в нашем отделении для временно переселенных, для временно проживающих особ Тетяна является пока місць одним чоловіком з таким статусом. ВПО мають стати на облік там, де вони перебувають, розповідає заступниця директора обласного центру зайнятості Людмила Алпєєва. Також повинні отримати довідку з міграційної служби або управління соціального захисту. Роботодавцям за працевлаштування в ВПО передбачені компенсації. Ми сплачуємо з коштів фонду, там по 6800 кожного місяця, 2 місяці ми сплачуємо. І всіх цих компенсацій, там, де частина заробітної плати компенсується, десь компенсується єдиний внесок, то там в кожній цій компенсації є ВПО. За попередній 2022 рік центр зайнятості працевлаштував більше 300 переселенців. Але й ВПО тоді в різні періоди було більше, каже Людмила Алпєєва. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.